Вони ледь не щодня рятують людські життя. Їхній режим схожий на супергеройський. Це все про черкаських рятувальників. Напередодні професійного свята вони запросили на гостини журналістів «Віка новин». Вікторія Хамаза розповість більше. Зі звичайних чоловіків у героїв вони перевтілюються по звуку сирени. І вже за 30 секунд чать на допомогу. Доброго дня. Державна служба надзвичайних ситуацій. Озеран, слухаю вас. Що вас трапилося? У героїв рятувальники перетворюються з легкої руки пані Світлани. Її робоче місце – серце пожежної частини. Тут приймають перші прохання про допомогу. Потім віддають команду у частину. І так вже 7 років, каже жінка. Все задля одного. Коли вам кажуть дякую за нашу роботу, інколи це дуже приємно. Значить, нагадую всім за дотримання безпеки праці. На пожежі під час виконання господарчих робіт. А це перезмінка. Рятувальники звітують про найгарячіші події за останні 24 години. На щастя, сьогодні без жертв, каже Леонід. Він рятує людське життя майже 10 років. Таку професію обрав не випадково. Я обрав цю професію по сімейній традиції. Мені ця професія дуже подобається. Кожного разу, коли виїжджаєш, воно запам'ятовується, закарбовується. Тому що нема нічого ціннішого, як людське життя. А тут рятувальники переводять дух після чергового виїзду. Зазвичай, кажуть, готують власноруч. Та сьогодні сил вистачило лише на чай. На старт. Увага. Рух. Поки одні збираються силами, інші тренуються. Завдання номер один – підйом по висувній драбині. Анатолій долає перешкоду за лічені секунди. Все каже, аби у потрібний момент не загубити жодного життя. Найважчі моменти – це коли страждають діти у цих пожежах. Коли люди кричать з балкона, щоб допоможіть. Ну, ми стараємося допомагати, бо це наша робота. З любими силами, засобами ми допомагаємо людям. Цей кубок здобули підрозділи пожежно-рятувальної служби міста Черкас в пожежно-прикладному спорті. Пишається цією пожежною частиною і керівництво. Називають її елітною. Все за численні заслуги. Перша частина ДПРЧ-1 відрізняється тим, що підпадає на найбільший район виїзду, найбільша кількість пожеж, найбільша кількість техніки в цьому підрозділі, значить, і найбільша кількість особового складу. Тобто вони виїжджають в середньому близько 4 разів на добу. Попри таке визнання керівництва, самі рятувальники не зазнаються. Кажуть, на роботу йдуть не за нагородами чи визнанням, а служити людям. За їхню безпеку та порятунок тут кожен готовий віддати найдорожче – власне життя. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка новини.